Suzuki Jimny відомий як один з останніх, на жаль, автомобілів, які були вироблені суто для офроду. І дійсно, не тільки на українському, але й на світовому ринку дуже залишилось мало автомобілів, які мають раму та два нерозрізні мости. Той, хто цікавиться Jimny, може знайти просто тонни інформації в інтернеті стосовно того, як він себе поводить на бездоріжжі. Але ж дуже серйозна маса людей, які купують Jimny, ніколи не виїжджають на ньому на бездоріжжя. Тому питання, що ж вони в ньому знайшли? Але дійсно він цікавий у місті. Тож, чому? Ну, по-перше, це його габарити. Він маленький, він вузенький, ви можете запаркуватися там, де ну, майже жоден інший автомобіль запаркуватися не може. По-друге, це його дуже гарна оглядовість. Ну і по-третє, це, звичайно, що форма самого автомобіля. Почнемо, мабуть, що з форми. Він, ну, можна сказати, квадратний. Тобто, якщо людина сидить в автомобілі, то там, де вона бачить, що автомобіль закінчується, він там і закінчується, в принципі. Це дуже і дуже цікаво, коли треба десь запаркуватися, або десь просунутись, або десь проїхати, що в місті трапляється достатньо часто. Оглядовість. Так само, через його квадратні форми і дуже велику площу скла, ну, оглядовість автомобіля майже не обмежена. Всі автомобілісти знають, що майже в кожного автомобіля є так звані мертві зони. Це ті зони, де автомобіліст щось на період, може, 1-2 секунди не бачить, що стосується якоїсь дорожньої ситуації. Тобто через свій квадратний дизайн Suzuki Jimny, ну, майже позбавлений цього недоліка. Тобто ви бачите все навкруги. Якщо ми говоримо про оглядовість, то не можна не згадати, звичайно, що великі, дуже великі дзеркала заднього огляду. Деякі клієнти їх називають телевізорами. Ну, зрозуміло, через їх форму і через їх інформативність. Тому що теж видно майже все, що відбувається позаду автомобіля. З такими дзеркалами навіть система мертвих зон, ну, майже не потрібна. Клірінс та підвіска. Те, що стає в нагоді на бездоріжжі, так само стає в нагоді і в міських джунглях. Якщо треба десь запаркуватись, або бордюр, або проїхати якусь дуже глибоку яму, що, на жаль, ще зустрічаються і, думаю, ще будуть зустрічатися на нашому шляху навіть в містах, Jimny з цим справляється граючи. І наостанок те, що зацінять автомобілісти без досвіду, це те, що всі ці негаразди Jimny подолає майже без наслідків для себе.